Друзі, ви чуєте оцей шелест? Це шелестить не просто сука кукуруза. Це шелестять ваші кошти. Через те, що в цьому році я сподіваюся на послугах, тобто на досушці кукурузи, аграрії все-таки отримують додаткові дивіденди до свого прибутку. Тому дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь чому. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, щось так дивишся по динаміці інформації на полях в Україні. І різні експерти, і агрономи мало виділяють увагу цариці полів кукурузі. Мабуть, щось образилися на неї через те, що прибутки низькі, посуха. І дійсно, друзі, ця культура, вона якось осталася в затінку, а даремно. Через те, що кукурузка, вона все-таки буде присутня на наших полях і в нормальних кількостях, я маю на увазі по площі, через те, що вона як ніяка культура при хорошій ціні, ну, доларів хоча б 250, скажу. 200, можливо, це й мало, а 250, а то й 300, це було б непогано. І при врожайності 10 тонн, а саме головне, при вологості 15%. Ну, рідко вологість зерна, рідко хто збирає з вологістю там 13%, навіть 14%. Сьогодні хороша вологість, ефективна, економічна, до збирання це десь 15%. І цей рік знову розслабив аграріїв через те, що кукуруза навіть СВАО 450, ну, в Україні, я не знаю, хто сіє кукурузу СВАО 500, можливо, на півдні, хтось там і сіє СВАО 500, ну, на силос, можливо, а на зерно. Але СВАО 420, 430, навіть 450, зустрічаєш такі площі через те, що потенціал цих гібридів, ну, до 20 тонн навіть в умовах багари. І навіть з таким ФАО кукурузка сьогодні вже суха. Ви бачите, ми бачимо, коли об'їжджаємо регіони України, що вже працюють комбайни на зерновій кукурузі. Тобто збирання кукурузи вже розпочалося. І вона золота, вона класна. Хтось, можливо, отримає врожайність і 10 тонн, і 12. Ну, на півдні, я розумію, не було дощів. Друзі, не ображайтеся, ну, буває, згоріла, що ж тут, це все залежить від Господа Бога, який розподіляє кожному вологу з неба. Тому, якщо в когось і згоріла, або врожайність там 5 тонн, ну, це так, повезе в наступному році, зберете врожайність 15 тонн з гектару. Але я про що сьогодні веду мову, друзі, по цій цінній сільськогосподарській культурі і високоприбуткові. А всі пам'ятають 2021 рік, коли і ціна була на кукурузу класна, і врожайність висока, і дійсно прибутки отримували аграрії хороші. Але цей рік, друзі, він не є стандартний. Він взагалі за останні, навіть за всі роки спостережень, він найсухіший і найтепліший. Тому сума ефективних і сума активних температур в цьому році, вона перевищує ті роки, навіть стандартні, середні. І якщо ви в цьому році зберете кукурузку з ФАО там 400 чи 430 з урожайністю 10-12 тонн і з вологістю зерна там 15-16%, то я хочу вас, ну, попередити, що це не є інформація, на яку необхідно робити серйозну таку от, ну, тобто, якусь необхідно використовувати в подальшому при плануванні видів там гібридів в наступні роки. Через те, що ми можемо посіяти СВАО 400 і навіть 370 там в умовах Чернігівщини чи Сумщини, а потім восени під час збирання з неї буде текти вода. Вона буде з вологістю там 35, бували такі роки досить часто. Тому ви проаналізуйте, друзі, ваш регіон, коефіцієнт зволоження,
гідротермічний коефіцієнт вашого регіону. І не беріть оцей рік, знаєте, як є в наукових дослідах, коли є за 4, чи, ну, в залежності, скільки років проводиться дослідження, є нетиповий рік, який він навіть не береться до уваги. Тому і цей рік він є нетиповий. Шановні аграрії, якщо вам потрібна допомога в виборі гібриду для вашої конкретно ґрунтової кліматичної зони, ви можете замовляти і наші послуги, ми можемо виїхати до вас в господарство, попрацювати, надати інформацію. І якщо ви станете спонсором нашого каналу «Мистецтво Поля Сиренка», ви також отримаєте хорошу, корисну інформацію для себе, як не помилитися і підібрати найкращий гібрид, який дасть вам стабільну прибуткову врожайність. Бажаю, щоб ви в цьому році отримали і по кукурудзі СВАО 400-430 хороші результати і прибутки. Але ще раз хочу вас попередити, що підбираючи гібриди, то краще все-таки в залежності від регіону, де ви знаходитесь. Львівщина, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина чи, можливо, Одещина. Ви робіть поправки на середньорічні показники. За останні, наприклад, там, можливо, навіть не 10, а 20 років. Я розумію, що клімат, ви напишете, теплішає, будуть роки, можливо, іще тепліші, і буде ще температури вищі. Але все-таки попереджений, значить, озброєний. Тому ми вас попередили, дали вам таку інформацію на роздуми. З вами сьогодні команда «Артфілс» в цій чудовій кукурузі. І я, Олексій Сергієнко. І що хочу сказати, друзі. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, на наш канал «Мистецтво Поля Сиренка». Наша когорта підписників вже перейшла за 20 тисяч. І ми сподіваємося, що всі 20 тисяч, які підписалися, все-таки отримують достатню, хорошу, необхідну інформацію. А якщо ви не підписані і ви не пожалкуєте, підпишіться на наш канал. І ви будете дійсно отримувати своєчасну, хорошу, корисну, професійну інформацію. Тисніть на колокольчик. І ви будете знати, що на каналі з'явилось нове відео. Коментуйте, задавайте питання. Ми з командою «Артфілс» завжди знайдемо час своєчасно дати відповіді на них. Поширюйте інформацію, ставайте спонсорами нашого каналу, наших технологій. Якщо є у вас бажання, ви можете з нами співпрацювати. Ми можемо надавати агроконсалтингові послуги. Інформація про нас є на сайті і на інших різних інтернет-джерелах. На все добре. Сподіваюся, що ми вам дали цікаву, корисну інформацію. До зустрічі на каналі. Слава Україні!